Всім привіт, народ! Вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні буде дуже цікаве відео про станок для намотки катушок. Він сам по собі зараз, напевно, вже не актуальний, але як пам'ять про щось хороше і надійне, доволі навіть цікавий. Отак він виглядає. І що в ньому такого цікавого? Ну, почнемо з того, що то є механічний програматор числа оборотів досить компактного розміру, та як нижня частина вже відноситься до верстату. Досить компактного розміру і робочі оберти 1000 оборотів на хвилину. Давайте подивимося по його функціях. Їх насправді тяжко пояснити, але я постараюся. Почнемо з самого найлегшого і в кінці поговоримо про цю рукоятку управління. Так, у нас є будь-яке число, рукоятка обнулення. Дуже просто. Все стоїть по нулях. Розумієте, так? Ми маємо будь-яке число, ми його обнулили. Це є дуже просто. Далі. Рукоятка установки. Ми можемо запрограмувати будь-яке число. Напроти кожної цифри в нас є кнопка, яка зараз не працює, але коли тримати клавішу натиснуту, вона в нас працює. Кожна кнопка працює. Ми нею програмуємо. Програмуємо число, при якому буде спрацьовувати оця рукоятка. Розумієте, так? У нас є любе число, при досягнутті якого спрацює ота рукоятка. Зараз покажу. Але давайте поставимо число трошки менше, так як мені докрутити до нього буде дуже важко. Поставимо число, наприклад, 20, 15, 25. Ми нажимаємо клавішу установок. Тут ставимо 0. Тут ставимо 0. 0. 10. Ну, поставимо 18. В нас при досягнутті 18 у нас працює ця рукоятка. Обнулюємо і дивимося на рукоятку. Обнулили. Починаємо крутити до 18. 6, 7, 8. 15, 16, 17. Чули? 18. Ну і далі я можу перекрутити будь-яке інше число. Любий час жму у установки, дивимося, яке в нас число. То є дуже цікавий апарат при таких розмірах на 78 рік. Дивимося ще раз. Обнулили. Крок звівся. Крутим до 18. Замічаєте? Давайте ще раз обнулимо. Обнулило. Щоб запрограмувати, потрібно нажати клавішу установки. Ставимо будь-яке число, яке нам подобається, яке нам потрібне. Наприклад, 24. Відпускаємо. Обнуляємо. Курок зводиться. І крутимо. Це 1, 22, 23, 24. Ну, не знаю, як вам, але мені такі апарати дуже цікаві. Механічний програматор такого розміру 1978 року з робочою частотою 1000 оборотів на хвилину.
Для намотки катушок то є дуже хороша річ. Хоча програматор такий використовувався не тільки в таких верстатах, він використовувався в багатьох інших місцях, але тут він дуже цікавий. Ну, звичайно, шкода, що бракує одної шестерні. Отут. Щоб коли працювати верстатом, щоб передавалися обороти на сам лічильник. Він, скоріше за все, не був в роботі. Спочатку навіть ці клавіші підклинювали. Я не розумів, що таке. Пломба знизу була заводська. І, як вияснилося, заводська консервація. Просто поставив тепле місце і почало все працювати. Все працює. От так. Ну, тут. Це, звичайно, для наглядності. Він призначений для намотки катушок. Ну, таких більш нам знайомих, як в токарних верстатах. Пускачі. Гальма. Ну, цікава річ. Такий упор. Досить гарно виконаний. Тут має паз для регулювання. І так само тут. Ну, також є багато інших деталей, які я люблю збирати. Дійсно тут годинковий механізм. Це в нас реле часу. Зроблено в ГДР. Тут така кришечка прозора. Цікаво це все. Так, тут у нас виступає якась документація 27 червня. Українською мовою. Може, пізніше розберу, подивлюся, що то. А може, не буду чіпати його. Отак. Ніякої цінності в даний час немає, але апарат дуже цікавий. Також, може, хто знає, де можна таку шестерню підібрати. Ну, то, як думаю, заказувати її металево. Зараз недоцільно. Але якби вон було десь купити її готову за недорого, я думаю, що він би в мене ще якісь катушки від токарного перемотував. Все. Всім удачі. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в новому відео.